Або люди зменшать кількість сміття, або сміття зменшить кількість людей. Вітаємо глядачів і слухачів сьогоднішньої теми, третьої за важливістю після війни і виборів в Україні. Темою сміття, його кількості, якості і управління відходами, управління сміттям, як в Україні в цілому, так і в Запоріжжі, зокрема. Маємо для сьогоднішньої теми інформаційний привід, приємний, тому вітаємо насамперед еко-оптимістів, тих, хто знають значення слів «апсайклінг», «рециклінг». Ну, втім, насамперед запрошуємо до телеекранів тих, хто не знає значення цих слів, але хоче знати, як зменшити кількість, змінити якість сміття і, відповідно, життя. Вітаємо вас і вітаємо тих, хто в нашій студії. Я не знаю, чи називати вас екооптимістами. Мені сьогодні, коли я прийшла на роботу, вручили цей значок, і це дуже символічно. Було абсолютно випадково, мене долучили до екооптимістів. Все-таки екооптимістами буду називати тих, хто долучений до події, що відбулася вчора в селищі Геленджик нашої Запорізької області Вільнянського району. Дивлюсь на Ольгу Павлік, яка є організатором, власне, керівницею проєкту «Фестиваль апсайклінгу». АФЕСТ, який відбувався вчора. Вітаю, Олю. Дякую, вітаю вас. Поряд з Олею людина теж долучена до цього фестивалю, куратор апсайклінг-парку Дмитро Коршиков. Вітаю, Дмитре. У вас теж такий значок був. Да. І ви сьогодні привезли на наше радіо тих людей, які дарували ці значки. Не знаю, чи можна вручити цей значок, бо для себе визначила, що скоріше еко-песиміст чи еко-реаліст. Катерина Константинова, депутатка міської ради. Вітаю, Катерину. І, власне, тема сміття, точніше, управління відходами, є провідною. І тут можна говорити про експертність Катерини в цій темі для Запоріжжя, принаймні, так? Почнемо з приємної події. Наскільки вона приємна, наскільки можна надихатися, вибачте, сміттям, точніше, переробкою або вторинними ресурсами, другим життям сміття. Олю, чому ця тема? Ми займаємося вже зеленим туризмом досить давно. І наше селище замість етносело дуже часто називали екосело. Тому що ми дуже ставилися до сміття і до всього. Але з збільшенням кількості туристів сміття стало все більше і більше. Для нас це стала проблема. Для цього ми написали грант-проєкт, де запропонували, що кожен турист, який приїжджатиме до нас, зможе сам переробити сміття після себе. І одночасно ми хотіли, що всі, хто приїжджає, зможуть навчитися опанувати технологіям переробки, рециклінгу цього сміття, для того, щоб вдома, в своїх домашніх умовах, зробити те ж саме і долучитися до утилізації цього сміття дуже елементарними способами. Тобто виходить, що до вас їхати, а потім зі своїм сміттям кудись назад. Ну, тобто їдь і відповідай за своє сміття, це так? Десь так. І ви можете своє сміття зробити щось корисне, красиве і забрати з собою, або можете зробити корисне і залишити так. Наприклад, зараз ми у нас розроблені цілі майстер-класи, 5 програм з цих рециклінгу. І наш куратор Дмитрій Коршиков запропонував нам працювати з пластиком. Це той, що взагалі перероблюється природи дуже-дуже довго. Зазвичай шкідливим вважається саме на сміттєзвалище. Так. Зазвичай, оказується, що його дуже просто переробити. І просто зекономити свій кошт, свої фінанси, тому що показав, як можна з пластикової пляшки зробити смужку в 25 метрів. Де ви бачили 25 метрів безкоштовної мотузки? Мотузку 25 метрів? Ніде не бачила. Ну, не те, щоб безкоштовно, бо все-таки платили за пластик, за пляшку. Але це вже для вас сміття. Так, платили за сміття. Це вже для вас сміття, ви вже можете його викинути. Дмитре, звідки такі ідеї взагалі? Як, хто, що, коли вас надихнуло на те, щоб цим займатися? Ну, давайте почнемо з того, що у нас полігони переповнені всі в Україні. Качество і кількість перевищають деякі європейські країни. Зараз Катерину послухаємо з цього приводу, але спочатку доскажіть. Якщо відноситися до мусору так, як ми зараз відносимося,
Скоро его возить будет некуда. Его по-любому надо перерабатывать, ставить цикличные системы, которые забирают весь мусор, который попадает. Так же, как пластик, целлофан, бумагу, металл, все это можно перерабатывать неоднократно. Угу. На полигон останется вывозить только малую часть, которая будет уже дальше биотехнологически разлагаться на газы и пополнять опять бюджет области, города и так далее. То есть вас больше цікавила экологичная сторона питання, так? Ну, тобто дбати про полный цикл, чтобы в экологию не попадало лишних отходов. А наскільки це, ну, я не знаю, бізнесово цікаво цим всім займатися? Чи це все-таки більше не економіка, а екологія? Якщо не додати сюди чуть-чуть економіки, то буде екологічна біда. Угу. Тому це треба розвивати в будь-якому випадку. Олю, наскільки вчорашній день і цей фестиваль зарядив, бо я знаю, що ви ділили на апсайклінг як бізнес і апсайклінг як соціальне підприємство. Що тут вдалося з'ясувати? У нас працювала така секція, коли ми зібрали майстрів, які займаються рециклінгом і апсайклінгом, навіть не знаючи цих слів, зібрали для того, щоб показати, що це може бути бізнес. Це майстри, угу, які постійно заробляють собі на хліб. Угу. Тобто це те, що є у нас відходи, і у нас була, наприклад, Анна, яка займалася, вона робить войлок, і робить войлок з шерсті, який добуває свої собаки, наприклад. Угу. Ось, вона робить ниточку, потім з нього в'яже і так далі. Наприклад, ну, собаку вона вичісує і вичісує, так, угу, так, так. Ми можемо викинути, може це зробити, угу, це її бізнес. Угу. А друга, наприклад, Іночка, вона робить з цього того, що погано лежить, вона робить дитячі книжки. Вона їх складає, приклеює, ну, цими ліпучками, да, uh-huh, і дитина може складати собі казачки і так далі. Тобто це її бізнес. Uh-huh. Наприклад, Тетяна, вона всі шматочки тканини, які можна викинути, спідниці, ковтинки, всі вона перетворює на ляльки-мотанки. Угу. Як робили нашим бабусі, матусі, коли гралися з дітьми. Тобто, ну, це, ми говорили, що є перший давній апсайклінг був придуманий в Україні. Да? Це лялька-мотанка. Угу. Отже, ми говоримо про те, що це існує, це може існувати як бізнес. Угу. Правильно. То. Інколи є, ми зустрічаємо таких плюшкінів, які смітник під домом, смітник в квартирі, але нема систематизації, людина не хоче викидати, але не може це зробити. Наш апсайклінг-парк для того, щоб людини навчилися показати, як це сміття перероблювати і не робити свої квартири смітника, uh-huh, перш за все. Uh-huh. Бо ми знаємо, що навесні і восени треба вичищати все, uh-huh, але куди це дівати? Да? Ось, то треба робити, знову брати приклад у наших бабусь, робити якісь килимочки. Uh-huh. І до нас приїжджала вільнянська школа, яка показувала килимочки для бродячих собак. Вони різали і прямо робили ці килимочки і залишили для наших котиків, які нас живуть в контактному зоопарку. Я, угу, шучу зараз, звичайно. Просто у нас да, кішки там живуть, собаки живуть, а ті, які до нас прибуваються, бо там є люди, вони до нас приходять. Угу. Катю, ну, коли вперше дізналася значення апсайклінг і рециклінг, і Олю сказала гарно, що систематизувати. От тут якраз про систематизування, бо це прекрасний приклад, але це от один з. Якщо можна, то от я скажу відносно полігонів, ага, в Україні. Та, та. На сьогодні в нас немає жодного полігону, який побудований по ДСТУ або відповідає ДСТУ. ДСТУ – це державні стандарти. Угу. Запоріжжя не виняток теж. Запоріжжя не виняток взагалі у всій Україні. Такого полігону, побудованого або рекультивованого правильно, його немає. По-друге, питання поводження з відходами, воно, ну, значно ширше і воно включає не тільки сміття побутове, а по-правильному ще й треба організовувати систему поводження з усіма відходами, в тому числі промисловими, в тому числі небезпечними у складі побутових або промислових і таке інше. У нас проблема закладена на національному рівні. У нас є стратегія поводження, національна стратегія поводження з відходами, і там сказано, що от є органи місцевого самоврядування, це їхня проблема, де вони будуть брати ресурси там, і все інше, ну, де хочете, там і беріть. Да, і як складати інфраструктуру, це ваші проблеми. Як побудувати інфраструктуру, це також ваші проблеми, але, от, наприклад, в чому питання? Якщо будувати полігон,
то завжди постає питання, наприклад, от між громадами, на якій території буде цей полігон. Uh-huh. Якщо це полігон, то ну, це великий інфраструктурний проєкт, і одна громада, по-перше, не може його побудувати, по-друге, не може забезпечити, по-третє, вона не може забезпечити сміттям його. Uh-huh. Тому логістикою всю цю систему треба будувати ну, на значно ширшу територію. Якщо сказати, що органи місцевого самоврядування – це ваша проблема, то кожен орган місцевого самоврядування буде перекидати на когось іншого. І тому питання вирішення і побудови системи, воно є на національному рівні. Але, на жаль, наші законодавці, я не знаю, чим вони думали, і Кабінет міністрів, коли вони приймали рік тому оцю національну стратегію, вони її прийняли і кажуть, ну от, а вони її прийняли після ухвалення закону, який з 1 січня 18-го вимагає? Після ухвалення, той закон про відходи, він ще з 91-го року, в нього просто дуже часто вносилися різні зміни. Угу. Національна стратегія, вона відносно там нова, її лише рік, якщо не помиляюсь, її прийняли у травні минулого року. Угу. От, найцікавіше, що коли ми спілкувалися з міністерством і представниками Держенергоефективності, вони розробляли цю стратегію, вони сказали, що Запоріжжя взагалі не давало жодного фідбеку, не приймало участі. І Запоріжжя таке, що от настільки начхало на розробку цієї стратегії, що якщо ви адекватна людина, може ви до нас доєднаєтесь. Ага. Це відносно цієї системи взагалі. Відносно бізнес, наскільки це вигідно чи ні. Якщо от те, що ви кажете, це дуже класна ініціатива, але це такі точкові проекти, це для простих людей. Це починається від себе. Це те, що називається малий бізнес. Якщо брати бізнес, то це, от якщо полігони, от переробка сміття, то це великий бізнес. У нас в Україні, на жаль, нема умов для створення такого бізнесу. От, наприклад, Дніпро він побудував. Розрахував повністю проєкт, їх проєкт коштує 25 мільйонів, строк окупності інвестицій 10 років, але інвестори не хочуть заходити в Україну на умовах окупності 10 років. І без якихось державних гарантій того, що вони повернуть ці гроші. Максимальний строк окупності інвестицій для інвесторів, щоб вони були цікаві для України, незалежно від того, відходи це чи не відходи, 5 років максимальний. І заробляє... Якось символічно співпадає зі зміною влади ну, кожні так. 5 років. І як? Заробляє за рахунок чого інвестор? За рахунок підвищення тарифу. Тільки за рахунок цього. Це непопулярні політичні кроки. У будь-якому разі це непопулярні політичні кроки, і жодна влада на сьогодні не має такої відповідальності і моральної, і політичної волі для того, щоб прийняти таке рішення. А по-друге, ну, це от я так вважаю. Uh-huh. Якщо організувати повністю систему поводження з відходами і проаналізувати всю структуру відходів, чого також у нас в Україні немає. Досі немає. Наприклад, деякі промислові відходи, бо побудові відходи можуть бути сировиною для інших промислових проєктів. І якщо зробити усю цю систему, тобто інвентаризувати спочатку, а потім розробити систему логістики. Так, під егідою одного бізнесу. То можна заробляти за рахунок того, що поставляти сировину, ну, за рахунок оцієї логістики, оцих оцих речей. Але поки таких нічого прикладів ми не маємо. У нас поки ні в Запоріжжі, ні в Україні, на жаль, нічого немає. Так, це аргументи екопесимізму. Повертаємося до екооптимізму. Зараз хочу, щоб ми побачили деякі світлини з учорашнього свята. І он Катя дуже слушно зауважила, що одна якась громада, одне якесь селище не може брати на себе АФЕСТ. Ми це називалося. Покажемо, що може. Давайте про ось цю громаду, яка пішла на це. Хто це? Це селище, це Вільнянський район. Чому вони пішли, Олю? Наскільки легко було домовлятися саме з владою і громадою? Як ви їх Ну, ми їх не переконували, ми просто брали і робили. Дивіться, що це відбувається. Це перероблені якраз з сміття? Так, це піддони. Угу. Це піддони, які вже використалися. Ага, і зробили з них крісельця. І ми з них робили місяць, так. Угу, як кафешечка. Це місця, де робили наші майстер-класи. Угу. Отже, наше завдання було дійсно, у нас сталася проблема. Стало більше туристів, і ми не хотіли бути обузою для нашої Антонівської сільської ради. Це Антонівська сільська рада. Антонівська сільська рада, яка мала б наші відходи вивозити на сміттєзвалище. Угу. Ага. Тому ми з'ясували це питання, з'ясували, що
що зазвичай і Михайло Лукашева має такі ж питання, і Максимівки таке питання. Це сусідні. Це сусідні села. І ми зрозуміли, що вони теж хотіли розмістити своє сміттєзвалище, але їм не дозволили там параметри оці, що ви казали, стандарти та далі. Угу. Тобто вони зупинилися і сказали, що краще ми будемо вивозити. Угу. Але дійсно, вивозити що? Вивозити можна повні пляшки, да, повні пляшки повітря. І це дорого коштує, якщо помножено на бензин. Uh-huh. А якщо це все перебите, запресоване, що може робити у дворі кожна людина, то це набагато дешевше. Якщо людині не треба розпускати, робити, наприклад, сітку для своєї огудини, огірків, помідорів, то або немає її часу, то вона може спресувати, і це вже буде це вже менше буде до... кількості. Або якщо комусь буде віддати, да, або все ще. Мене запитувала, чи буде апсайклінг-парк це бізнесом. Я не буду перероблювати та сміття. Мені треба просто рециклінг зробити з того сміття, яке привезли туристи. І навчити їх, щоб вони вдома таким так само робили таким чином. Але коли я говорю про те, що так, ми хочемо надихати, щоб люди приїхали, подивилися і, можливо, все ж таки, дивлячись приклад, зробили великий бізнес саме цього переробки. Можливо, логістика – це дуже класна ідея. Може бути небольшою, треба просто ділити на середній і малий. Дмитре, ви координатор. Да, ви куратор цього парку. Можна з цього робити бізнес? Що це може бути за бізнес? І наскільки може бути бізнес, коли ну так самостійно? Ну, смотрите, это очень легко делается. Любая громада може поставити собі шредер. Екооптимістом. Да, это шредер може поставити і тут же його измельчати і вже продавати сырье. І потім просто логістика довести і собрати це сырье, їздити. Это будет намного выгоднее, чем ездить и мусор собирать на полигон. Шредер – это что? Это что? Это измельчитель. Измельчитель, и это и деревина может быть. Он может быть разный, да. Они есть разные для листвы, для травы, для древесины, для пластика и так далее, для металла. Это можно в каждую господу в каждый поставить? Дом или в каждом, там, если в селе будет один, то могут люди прийти, перебить, и будет это как гранулирование. Це заробляти чи це просто це хотя економити? Хоча б зекономити зараз, так. Да. Зараз от про це, про бізнес, економію і заробляння. Ми сьогодні поспілкувалися із Геннадієм Дубовим, який у нас очолює товариство з обмеженою відповідальністю, екотехнологічна компанія «Гранік». І я у нього запитала, вони з 98-го року займаються вивозом сміття, він особисто займається цим сортуванням, і я запитувала найголовніше, на його думку, проблема сьогодні у Запоріжжі. Він сказав, що найголовніше – це оце відсутність сортування. Втім, зауважив він, навіть якби було таке сортування, навіть якби не 4%, як кажуть сьогодні експерти, в Україні сортують, а вся Україна сортувала, це нічого б не дало. Давайте його послухаємо, а потім прокоментуємо. Отже, телефоном Геннадій Дубов. Нет смысла сортировать отходы, если их некуда деть. Але нема сенсу сортувати відходи, поки його нема куди діти. Не треба відбирати окремо листя, якщо його нема де компостувати. Нащо відбирати будівельні відходи, якщо нема обладнання, яке робить вторинний щебінь? Тобто держава, місцева влада має створити умови, щоб це можна було робити. І створити умови, щоб жителі могли економити на вивозі сміття, могли заробити на вторинних ресурсах. Тоді люди почнуть цим займатися. Жителі мають чітко розуміти, сортуючи сміття, вони будуть економити. Це має бути вигідно. Ми обслуговуємо населений пункт під Запоріжжям, де разом із громадою, керівництвом впровадили сортування сміття. Ми зменшили кількість відходів на 25% тільки роздільним збиранням, відбираючи ПЕТ-пляшку, папір, скло, полімер. Це селище Балабіно. Суть така. Вторинна сировина належить не нам, а громаді. Вони перше економлять на вивозі сміття. Там не окуповується за рахунок розділення сміття, громада все одно доплачує. Але вони почали цей процес, зменшуючи кількість відходів. Тобто жителям вигідно займатися сортуванням. Там, де жителям вигідно, ми абсолютно нічим не відрізняємося від європейців. Ми абсолютно нормальні люди. Створіть умови, і жителі будуть у цьому брати участь. Катю, прошу вас насамперед прокоментувати, створіть умови. Отже, хто може і має створити умови, і які саме, ну хоча б з чого починати?
Ви знаєте, от відносно казати, що держава має створити умови, і тут можна тикати пальцями державу скільки завгодно, але поки ми будемо, знаєте, тикати пальцями, ми так і будемо сидіти в смітті і чекати, поки держава щось зробить. Тому я вважаю, що починати треба перш за все з себе і з екологічної свідомості, бо якщо зробити аналіз або зрозуміти мислення більшості тих депутатів і влади Запорізької, то вони не бачать в цьому проблеми взагалі. Вони навіть не теми самої сміття. Ну, а про це говориться, що це третя за важливістю. Ми потеряли це покоління. Учитися вже уже дітей, Сахтєв. Тут вже песимізм, так, Катю. Матеріалізм. Саме вони не розуміють, саме в Запоріжжі важливості цього. Необхідно будувати систему. У системі зав'язані багато, так би мовити, заінтересованих сторін. Це і громадяни, бо якщо не буде запиту громадян, то не буде влада не буде рухатись у ту сторону. Це і місцева влада, це і бізнес, і це центральна влада. Тобто це як мінімум. І ще і неурядові організації. Тобто якщо брати систему взаємовідносин, то там як мінімум, так би мовити, 5 груп бенефіціарів. Кожного треба почути, з кожним треба поспілкуватись. І робити мають всі разом, тільки шляхом скоординованих дій, ця система запрацює. А це треба виявити потреби, в тому числі там людей, донорів, влади, і вибудувати, так би мовити, їх в одну систему. І інвесторів в тому числі, можливо, надати гранті інвесторам так само. Це в тому числі зміни законодавства, але це не тільки держава, і це не тільки органи місцевого самоврядування. Наприклад, навіть якщо у нас в державі умовно там є якийсь бізнес-клімат для інвесторів, але якщо взяти, що Філіп Моріс зараз, ще декілька компаній пішло з України у зв'язку із непередбачуваністю фіскальної політики, як вони це заявили, які б не були умови на папері, по факту це залишається те, що по факту. Так само, як на папері, залишається закон, який забороняє нероздільне сміття захоронювати, а воно нероздільне. І те, про що каже пан Геннадій, від того, що навіть відсортують, але потім все одно його вкупу, а далі його вже не відсортувати. Тобто якесь замкнене коло. Наскільки це дорого для Запоріжжя, може бути? Чи хтось намагався порахувати? І що це? Які потрібні заводи? Теж листя, от зараз у нас буде ця тема найактуальніша. Далі будівельні матеріали, тепер що він каже. Щіпа, тріска, яку ми говоримо, там дерево, коли ялинки. Тобто це те, що ми постійно на ці граблі, хтось намагається. Так є рішення. Воно дуже просте. Так. Посмотрите, хто заробляє на вивозі мусора? Ми зараз поїдемо в... Ні, це... Хто заробляє? Государство? Хто заробляє? Відповідайте. Заробляє тільки орендатор землі, як государство, і перевозчик. Якщо ви дозволите частним, мелким компаніям забирати цей мусор, хоча б знизити їм налогообложення, або перевіряти їх на екологічність без проблем, але дозволите їм забирати мусор у населення, і ви посмотрите, наскільки впаде процент вивозу на полігони. Тобто це може бути рішенням місцевої влади. Да, це все можна рішити, було б бажання. Катю, це тому, що нема політичної волі, називаємо це так? Чи, ми зараз не будемо в корупційній там складові. Ми будемо як побудувати систему, зовсім інше, так би мовити. Давайте альтернативно. У нас все це не заборонено, те, що ви кажете, і бізнес, якщо йому вигідно, він це робить. Система поводження із відходами, вона включає не, як ви сказали, орендатор і перевозчик, а взагалі 4 складові. І це збір, перевезення, сортування і утилізація. І тобто бізнес-процес набагато складніше. Ви мене вибачте, але воно так і є. Давайте і на кожному із бізнес-процесів є вартість цього бізнес-процесу, кожного. Рентабельність кожного з цього Давайте процесів. Давайте я вам розкладу по полочкам. Ви знаєте, я вам можу сказати, ви так кажете, що так легко вирішити питання в громаді, якщо ви знаєте, як на цьому заробити, заробіть. Це ж я вам можу сказати. Ви думаєте, нам дадуть? Смотрите. Я вам так скажу, на рівні громади, якщо це йде, це набагато простіше вирішуватися. Так, в селі якщо ви знаєте, як це зробити в селі, і що там легко, так зробіть. От все, там що я вам не чекайте від держави, коли вона вам зробить. Зробіть бізнес, поставте шредер і заробляйте на цьому, якщо це так легко.
А якщо це робити більш більш системно, тобто якщо... не в громаді, а де? Як це? Об'єднанням? Якщо взяти місто Запоріжжя і взагалі от відносно вартості проєкту, наприклад, Дніпра, то це 25 мільйонів гривень. І це повний цикл? Ні, не гривень, доларів. До 25 мільйонів доларів. Так. Це повний цикл із виробництвом будівельного там... То, що буде переробляти на вторинну сировину, що буде сировиною для цементних заводів. Оце не рентабельно на сьогодні. Маємо на сьогодні і на зараз завершувати. Я хочу на завершення все-таки, щоб пролунало, а з чого починати кожному, у якого все-таки має дзинкнути в голові оця папочка сміття, тобто чи сміття, чи як життя сміття, інша поведінка і сміття, з чого хоча б кожний може почати. Давайте по одному кожний каже, Дмитро. Для частного сектора, смотрите, якщо не зжигати листя, як зараз все це робиться, треба робити компостні ями. Так. Это во-первых. Потом сортировать остальное, конечно, вы на это можете еще заработать, сдавая его в пункты приема. Вони є. Конечно, они сейчас уже появляются. Олю, з чого почати, якщо ще не почав? Звичайно, почати з себе і стежити. Я дуже часто дітям кажу, що ми настільки звикли до своєї поведінки, тому треба стежити за собою, за своїм товаришем. Дружньо нагадувати про те, що десь щось впало, а якщо навіть людина не помітила, допомогти йому зрозуміти про те, що сміття треба прибирати в одне місце і не смітити усюди. Хоча б не смітити усюди і кожен починати, так? Повністю погоджуюсь і хочу додати, як це... пінати місцеву владу і центральну владу відносно того, що ми хочемо це робити. І будемо це робити. Нас просто нет виходу. На цій оптимістичній. А ще, я кажу, що починати з себе, не купувати, принаймні, зайве сміття. Лично. І упаковку, яку можна не дати ту упаковку, яку можна використовувати кілька разів. Хоча б з цього почати і цим вже зменшувати. До речі, зараз в магазинах я хочу поділитися. Деякі є великі мережі, де можна прийти зі своєю посудою, і тобі в свій посуд покладуть. І це вже зміни. Отже, є привід для еко-оптимізму, але для того, щоб це був не тільки привід, а реальні дії, треба діяти. Спасибі вам, продовжуємо цю тему, ми тільки зачепили. Дякуємо Ганні Кириченко за переклад мовою жестів, дякуємо всім, кому це було цікаво і важливо. Хай щастить, до побачення.